Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. На вулиці міста Одеси вперше вийде трисекційний трамвай «Одіссей Макс». Він розпочне свій маршрут о 15-й годині зі Старосіній площі. Про це повідомила Одеська міська рада. Зазначимо, довжина трисекційного трамваю – 30 метрів. Його зібрали за 42 дні у вагоноремонтних майстернях комунального підприємства «Одеськмільськелектротранс». Трамвай здатний перевозити до 280 пасажирів одночасно. На створення «Одіссей Макс» витратили близько 18 мільйонів гривень. Шаг вперед – это подписанное с Европейским инвестиционным банком соглашение о привлечении кредитных средств. Мы в ближайшее время организуем тендер по приобретению трамваев. Опять-таки мы планируем приобрести длинные трамваи, трехсекционные, до 30 метров длиной, ориентировочно в 16 единиц. Наші кореспонденти побачать трисекційний «Одіссей Макс» та поспілкуються із його водієм. Подробиці про перший маршрут трамваю дивіться у вечірніх випусках. Бюджет розвитку Одеси на 2020 рік складатиме 150 мільйонів гривень. Це на 93 мільйони менше, ніж у поточному році. Про це повідомила директорка міського департаменту фінансів Світлана Бедрега. За її словами, напрямки фінансування залишаться незмінними. Зокрема, будуть і надалі працювати програми соціальної підтримки населення. Льготы и субсидии, они будут в монетизированной форме, то есть как выплата льготы или как оказание помощи в виде льготы и субсидии остается, а детская субвенция, изменяется механизм распределения и получения средств, то есть минуя уже местные бюджеты, деньги будут напрямую от главного распорядителя, который является Министерство соцполитики, перечисляться на регионы. Программа равенства, это программа социальный заказ, это программа оказания помощи различным категориям населения, которые оказались в сложных ситуации, они сохраняются. Например, на программу по социальной защите у нас в проекте бюджета расходы составляют более 300 миллионов гривен. На французькому бульварі 1/5 в Одесі біля санаторію «Росія» планують будівництво яхт-клуб з рятувальною станцією. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління Державної архітектурно-будівельної інспекції Одеської міської ради Олександр Авдієв. За його словами, там планують зведення трьох корпусів. Поверховість корпусу А – від 8 до 11 поверхів, корпусу Б – 4, корпусу С – від 3 до 6 поверхів. У вересні місяці управлінням Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради був зареєстрований дозвіл на нове будівництво яхт-клубу. Замовник будівництва є в нас «Варда Плюс». В них є договор оренди земельної ділянки. Крім того, їми отримані містобудівні умови та обмежені в 2019 році. На підставі зазначених документів управлінням зареєстрований дозвіл на начало будівельних робіт. Спортсмени збірної команди Одеської області стали переможцями чемпіонату України з карате. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. На чемпіонаті України збірну з Одеси представляли 110 спортсменів. Разом вони завоювали 32 медалі – 15 золотих, 7 срібних та 10 бронзових. За цим показником каратисти регіону стали першими за підсумками змагань у молодіжних вікових категоріях. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-західний 5-6 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 10-13 градусів з позначкою плюс. По Одеській області 9-14 градусів вище нуля. Вологість повітря в районі 40%. Температура морської води 14 градусів. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».